Ковыряя, бля, сейчас. Селся. Заряжался. Не, пацан. Нихуя! Оце въебал! Хоче геть поламати шахтёром. Край, откуда хуярить? Край, холод на связи, откуда бьет танк? Десь близко, ебать. А хуй, а край сидит нахуй у подземелья, блядь. Дрочать. Нахуй... Як, блядь. А, блядь, оттуда танк хуяра, блядь. По всему, по взрывной войне дивися, блядь. Він проб'є в гугл, блядь, цього, блядь. Ну, так він край. Нахуйова лупа, блядь. Так диви, він уже похуярив цей, блядь. Він ж... Зараз уся шахта впаде, бля. Він не на її бачить. О, а це нам усе кран розірвало, йобана в рот. Край, край, я вколо. Кран, подивись на ну. Нехуйово. Молодець. З вашої сторони стріляє. Знімає сторони, бля.